Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергові суддівські провали, що відбувається з ЛНЗ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почався 9-й тур в Одесі, де Чорноморець переміг Оболонь за рахунком 1-0. Це була рівна гра рівних команд, де обидві команди грали в більш-менш однаковий футбол, і єдине, що вони створювали, це після кутових або якихось інакших стандартів. Або коли просто нагружали десь у штрафну, щоб нападники або хтось ще намагався хоч якось проштрикнути м'яч до воріт. Тобто класичний матч для команд з нижньої частини таблиці, де атакуючим гравцям не вистачає майстерності грати проти тих захисників, які є, у більш якісний та цікавий футбол, ну, як мінімум для глядача. І ось коли почали зменшуватися сили на останніх хвилинах в Оболоні, і Чорноморець зробив непогану заміну, де вийшов Ілля Шевцов, одразу забили гол. І тут варто відзначити, що Хобленко віддав непогану передачу, вийшов по флангу і віддав просто ювелірну передачу на Шевцова. І ось цей фактор Хобленко-Шевцов – це те, що відрізняє Чорноморець від Оболоні. Можливо, в Оболоні є там більш якісних гравців там, в захисті, в півзахисті, плюс команда більш зіграна, вони грають таким складом вже багато років, а Чорноморець зібрався лише влітку. Однак у одеситів є нападники, що немає у підопічних Сергія Шищенка. Якщо подивитися у турнірну таблицю, то ми побачимо, що пивовари забили лише 4 голи. Це найменший показник. Стільки ж у лівого берега. Тому і не дивно, що у них в кожному матчі ось начебто і непогано грають, ось начебто щось створюють, але просто не вистачає нападника, який заб'є цей важливий гол. А тому у підсумку маємо дуже важливу перемогу для Чорноморця, де тут можна матч назвати цілком за 6 очок. А ось у Львові між Карпатами та Інгульцем була зафіксована суха нічия. Хоча насправді вона була не така ж і суха, тому що дощ сильно заважав обом командам, ну як обом. Більше вважаю, що цей дощ заважав Карпатам, бо львівська команда є більш технічною, плюс Лупашко намагається в команді будувати більш атакуючий футбол. І, звичайно, коли є такий фактор, як дощ, то він завжди зрівнює рівень команд. А тому десь Інгулець створював небезпечні моменти, була стійка. Так, Карпати все одно були більш небезпечними в цьому моменті, але дощ допоміг Інгульцю поїхати додому з одним балом. Ще одним фактором, чому Карпатам не вдалося перемогти в цьому поєдинку, де вони мали достатню перевагу, я вважаю, це відсутність нормального нападника. Як ми бачимо, у Ігоря Невеса, який, до речі, не реалізував пенальті, не вдається забувати стільки, скільки потрібно для нападника. Якщо б він з цим в нього було краще, то у Карпат зараз було більше почок. При тому, що позиції нападника в Карпатах небагато потрібно. Не потрібно кудись опускатися та допомагати півзахисникам, як ми це часто бачимо там в більш топових матчах. Бо подивіться, скільки моментів Карпати створили саме через центр поля, де якщо б нападник був у потрібному місці в потрібний час, то він би це забив. Потрібен просто класичний бомбардир, який буде забивати в порожні ворота, замикати, якось штрикати, як то кажуть, своєю ключкою, якось головою. І ось такого Карпатам не вистачає. Хоча, звичайно, такого нападника всі хочуть команди. Ну, якщо ми кажемо, що Ігор Невес не забив пенальті, то ще одним фактором, чому Інгулець поїхав додому з одним балом, це наявність Сергія Паламарчука. Окрім цього моменту, коли він витягнув пенальті, що є ключовим моментом в цьому поєдинку, він також відстояв непоганий поєдинок. Він взагалі в цьому сезоні непогано рятує Інгулець і на цей раз також.
Перший матч, який відбувся у суботу, це був матч «Верес-Зоря», де перемогла команда з Рівного з рахунком 2-1. І по цьому поєдинку можна багато чого розповідати, тому що в нього багато цікавих деталей. По-перше, те, що знову ж таки дощ десь допоміг господарям перемогти в цьому поєдинку. Бо якщо подивитися на те, як «Зоря» пропускала перше та друге голи, то очевидно, що дощ непогано допоміг команді з Рівного. Подивіться, як Джордан просто на рівному місці впав. Звичайно, він десь підслизнувся, можливо, обрав неправильні буци. Таке, до речі, також часенько відбувається, коли футболісти просто обирають неправильні буци. І, до речі, таке часенько буває саме у легіонерів. Мов, вони просто ще не знайомі з нашими погодами. Ще один цікавий фактор, про який хочеться поговорити, і він стосується майбутнього луганської команди, це те, що єдиний гравець, який створює у них моменти, це Денис Антюх. І ну, ми ж бачимо, так, він дійсно багато створює моментів, він створює швидкість команді, він постійно асистує, ну, він багато дуже робить. Коли був ще Гереро, то у підопічних Коваля, у підопічних зараз Бартуловича було більше опцій, і це, звичайно, краще для команди, бо ну, одного гравця небезпечного легше закрити. Хоча в цьому матчі ми цього не помітили від Вересу. Однак, звичайно, що з більшою там кількості таких якісних гравців, то команда буде створювати більше моментів. І ось «Зоря» – це зараз та команда, по якій можна сказати «там де тонко, там рветься». Начебто десь хвалили Джордана непогано. Ось, ну, на жаль, він впав, тому що обрав не ті буци. Якщо «Зоря» втратить Антюха, то я взагалі не знаю, як вони будуть створювати моменти. Ну, головне, про що я хотів поговорити в цьому поєдинку, це при рахунку 1-1 був дуже цікавий момент, коли відмінили чогось гол. Ну, як чогось. Там трактували це те, що Яцик порушував правила проти воротаря. Але я взагалі не побачив, щоб він якось його порушував. Він не виставляв лікті, він не штовхав воротаря. Він просто підстрибнув. Воротар також підстрибнув, не втримався і впав. І в підсумку вирішили, що Яцик порушував. Можна знайти безліч моментів. Наприклад, можна згадати, як колись Шевченко забував в Барселоні, там, ще 17 років тому. Але чому тут вирішили, що це порушення проти воротаря, я не розумію. Забрали чистий гол у Бутківського. До речі, якщо казати про суддівство у «Зорю», то можна згадати матч «Коло Зоря», який був 2 тижні тому, і там був такий дуже цікавий момент, який, на мою думку, повинен був завершитись пенальті у ворота «Колосу», коли поправка порушив проти Вантуха. І про цей пенальті в матчі «Коло Зоря» я ще пізніше поговорю і скажу, чому саме там був пенальті, або чому його не повинно було бути. Ось Олександрія вдома зіграла в нічию з львівським рухом з рахунком 1-1. Цей матч можна цілком назвати одним з центральних, тому що, звичайно, обидві команди зараз хочуть потрапити в Єврокубки. Олександрія, тому що так гарно почала сезон, і, звичайно, якщо так гарно почали, то, звичайно, хочеться і завершити красиво. Ну, а що стосується руху, то їм трошки не вистачило в минулому сезоні, і, звичайно, вони хочуть такого, знаєте, умовного реваншу і на цей раз вже потрапити. В цілому по поєдинку воно так і було. Рух – це команда, яка витрачає багато сил для того, щоб там здобути якийсь результат, і це було знову. І, як ми бачимо, підопічні Руслана Ротаня також були готові до цього, і так само на зустрічних курсах витрачали багато сил. В моменти це не сильно виливалося, багато було боротьби у центрі поля, однак все ж таки щось було. Десь наприкінці першого тайму у Філіпова був непоганий момент, де він пробував з розвороту, але не влучив. І щось трошки було у другому таймі. Однак найцікавіше було наприкінці матчу. Спочатку рух просто подарував вихід віч-навіч для Філіпова, тому що Ледвій просто віддав пас на Олександра, який трошки обіграв гравця руху, який не встигав, ну і вже спокійно реалізував вихід віч-навіч. І начебто все завершилося до того, що Олександрія в цьому матчі здобуде таку непросту і дуже важливу перемогу, однак на останніх хвилинах
ми побачили, як помилився гравець Олександрії Кампус. Звичайно, на перший момент це здається не пенальті, тому що момент був неігровий, і по суті він ніяк не впливав на цей момент, однак це факт порушення. Кампус, на жаль, для Олександрії помилився і порушив проти, хто там був, Ігор Краснопір. Однак, що мені не подобається в таких призначеннях та непризначеннях пенальті, це те, що в нас постійно виникають схожі моменти, десь однакові, але постійно то призначають, то не призначають пенальті. Ну ось дивіться, чи був пенальті у ворота Олександрії на останніх хвилинах? Так, Кампус наступив на ногу Краснопіру. Повертаємось про те, що я казав трошки раніше. Чи був пенальті, коли Поправко порушив проти Вантуха в матчі коло Зоря? Чомусь не поставили пенальті, але порушення так само було. В нас постійно десь арбітри якось на свій власний розум і розсуд вирішують якісь дуже важливі моменти. Десь вони вирішують, що це пенальті, десь ні. Чому так? Чому вони вирішують десь як хочуть, десь, можливо, не як хочуть, можливо, десь за бажанням якогось клубу це роблять. Тобто все це якось досить по-різному, і начебто в нас є ВАР, але все одно це не допомагає, щоб в нас точно вирішували якоюсь по одній лінії. Або в обох пенальті не було, або в обох випадках пенальті є. Іншого бути не може. Ну а я особисто вважаю, що в обох випадках пенальті був, що в ворота Олександрії на останніх хвилинах, що наприкінці першого тайму в матчі коло Зоря у ворота Колосу. У підсумку Олександрія та Рух зіграли у нічию, що є найкращим результатом для їхніх конкурентів. А ось у Ковалівці відбувся дуже прогнозований результат між Колосом та Лівим берегом – суха нічия. І він прогнозований не тому, що це улюблений результат Колосу 0-0 або нічия в минулому сезоні, коли команду тренував Ярослав Вишняк, а тому, що Колос все одно мало забуває в цьому сезоні, а Лівий берег – це команда, яка любить грати у дуже щільний захисний футбол, так постійно грає перевак, а тому не дивно, що у підсумку команди зіграли з таким рахунком. Хоча, якщо дивитися лише на табло, то може здатися, що там не було нічого цікавого. Коло створив дуже багато моментів, було багато ударів, були і поперечки, і стійки. Тобто в цьому плані не можна сказати, що це була нудна гра у стилі Ярослава Вишняка. Це команда Валерія Поздєєва, і команда грає в цікавий атакуючий футбол, однак поки що їм просто не щастить. У підсумку знову втрата очок для ковалівської команди, ну а для Лівого берега це бал дуже важливий, який, напевно, пригодиться десь наприкінці сезону. А ось у Житомирі відбулося дуже цікаве протистояння між Поліссям та Ворскою, де перемогли господарі з рахунком 2-1. Чому воно вийшло цікавим? Тому що мені сподобалося, як в першому таймі Ворскла показала характер та створювало багато моментів і грала краще точно, ніж Полісся. Вони зробили так, що житомиряни багато помилялися на своїй половині поля. Захисники постійно під пресингом або вибивали куди не потрібно, або віддавали просто на гравців полтавської команди. У підсумку, і, на жаль, для полтавської команди перший тайм закінчився з рахунком 1-1. Звичайно, підопічні Сергія Долганського могли в першому таймі перемагати, ну, точно з рахунком 2-1. І, звичайно, вже з такою перевагою, з таким тимчасовим переможним рахунком, в другому таймі вони б, як мінімум, почувалися б більш впевнено. Але фактично рахунок був нічийним, як 0-0. І, звичайно, для Полісся, яке грає вдома, а вдома вони грають завжди краще, там гравці вищого класу, там багато збірників. Гуцуляк нещодавно викликали в збірну. Назаренка також, до речі, викликали в збірну замість Андрія Ярмоленко, який отримав ушкодження. Тому Полісся в другому таймі додало у швидкості, створювало багато моментів, і у підсумку Смоляков забив шикарний гол. До речі, в цьому моменті мені хотілося б відзначити про те, що колись там було багато чуток, що Павло Ісенко цікавив закордонні клуби. І ось такий момент каже про те, що
йому до високого рівня ще далеко. Чому? Тому що я вважаю, що в цьому моменті, якщо б воротар був вищого рівня або більш досвідчений, він би якось прочитав цей момент та вчасно зробив би крок назад. Зробив би він крок назад раніше, він би встиг відбити м'яч. Так, він цього не зробив, не прочитав цього і у підсумку пропустив. Хоча, звичайно, Смоляков положив дуже красиву банку. Ще один фактор, по якому в Ворсклі не вдалося поїхати додому хоча б з одним балом, це те, що їм десь не вистачає банально сил на більше, ніж там один тайм. Вони видали реально класний перший тайм, створили моменти, навіть попри те, що пропустили першими, змогли відігратися, а на другий тайм вийшла зовсім інша команда. Одразу відчувалося, як житомиряни їх придавили до своїх ворот, і нічого кардинального після пропущеного голу вони не змогли зробити. Так, десь були якісь там такі, я вважаю, безнадійні навіси до штрафного майданчику, або якось хтось, можливо, штрихне м'яч і заб'є ворота, але все це таке. У підсумку Полісся після своєї перемоги підіймається на друге місце, і там тепер разом з Олександрією мають по 20 очок. Ось у Львові Шахтар впевнено розгромив ЛНЗ з рахунком 5-1. Дуже важко по цьому матчу щось коментувати, бо це був такий тотальний розгром черкаської команди, яка таке враження не зробила ніякого спротиву. Взагалі, якщо згадати матч черкаської команди проти Динамо, хоч там і був такий скромний рахунок 1-0, то як тоді і як зараз ЛНЗ таке враження, мов ходили пішки по полю. Постійно десь не добігали, десь не встигали, я не знаю. Можна вигадати дурну конспірологію, що зараз ЛНЗ тренує Караско, колишній тренер Шахтаря, а тому він злив матч гірникам, але, звичайно, вірити в це немає сенсу. А так, у підсумку маємо, що Георгій Судаков зробив покер цьому поєдинку, ще в нього навіть був асист, а тому очікуємо багато нових дописів від Фабріціо Романо, що він скоро перейде в новий клуб. Хоча, взагалі, якщо казати про якісь персоналі у Шахтаря, то є питання знову до Кевіна. Цей матч був таким, що тут кожен гравець зобов'язаний був забивати. І Кевін зараз знаходиться у жахливенькій формі. Поки що гравець на 15 мільйонів не справляє жодних вражень. Ну і в останньому матчі 9-го туру чемпіонату України Динамо не без проблем перемогло Кривбас з рахунком 2-1. Початок матчу відбувся повністю за сценарієм київського Динамо, тому що був швидкий гол від Валентина Рубчинського, було багато створено небезпечних моментів, десь могли і просто з гри забувати, але у підсумку зробили пенальті, де Кузик зіграв рукою. Пуяльський, звичайно, його реалізував, і все начебто красиво, матч завершений умовно, Динамо контролює поєдинок, і десь, можливо, ця впевненість, можливо, десь сказалася якась втомленість з минулих матчів, і ось ця, знову ж таки, втомленість плюс впевненість в тому, що вони перемагають, зіграли якусь погану роль, бо наприкінці першого тайму пропустили такий трошки прикрий гол, де м'яч після рикошету чи автоголу Михавка залетів у ворота. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи це автогол Михавка, чи це просто рикошет і гол потрібно зараховувати на Романчука. Ну а в другому таймі матч був таким, знаєте, де можна сказати, що одна команда не хотіла щось робити, а інша не могла щось створювати. А тому друга 45-хвилинка вийшла якоюсь такою дуже нудною, такою в'язкою. Тобто постійно ми бачимо, як Кривбас крутиться біля воріт Динамо, але в якісь моменти це ніякось не випливало. Хоча, знаючи захист Динамо, як вони частенько помиляються і в чемпіонаті України, і тим паче в Лізі Європи, то все могло б статися і десь якусь помилку або якусь таку шпаринку знайшов би Кривбас і міг би зрівняти рахунок. Тому так дуже небезпечно грали Динамо, що протягом усього другого тайму таке враження, що вони думали, що якомога швидше завершити цей матч. Ще одним фактором, чому Динамо так невдало грала у другому таймі,
Це пошкодження двох основних гравців – Володимира Брашка та Олександра Піхальонка. Повідомляється, що пошкодження не серйозні, однак все одно гравці не поїдуть разом зі збірною. Ну а замість них викликали Калюжного та Буяльського. А взагалі, якщо казати про втрати «Динамо», то, звичайно, коли виникають якісь втрати, то можна побачити якихось відносно нових гравців, які з'являються у стартовому складі. Частіше ми їх бачимо з заміни. Наприклад, це Михайленко більш-менш непогано себе проявляє. Десь йому ще не вистачає. І, звичайно, він і близько не є заміною Брашко. Однак ми бачимо, як в деяких матчах Шовковський вже випускає і Брашка, і Михайленка, тому що з одним опорником важко грати, і не такий щільний півзахисту «Динамо», щоб так грати в Єврокубках. Також можна відзначити Рубчинського. Звичайно, йому ще потрібна адаптація до команди, до гравців. Подивимось, можливо, з більшою появою він себе більше проявить. Особисто мені дуже імпонує його гра, коли він грав за Дніпро-1. Подивимось, можливо, в нього вдасться перейти на більш якісний рівень і при «Динамо». Також варто відзначити і Гереро, де йому довірили місце в основі. І це незважаючи на те, що Ванат не травмований, з ним все в порядку. І по цьому матчу, звичайно, ми єдине, що побачили по Гереро, це його дальній постріл, де воротарю Кривбасу прийшлося попрацювати. Кліщук витягнув непоганий в постріл. Однак, звичайно, це поки що такі два моменти. Був схожий проти лівого берега у Гереро, такий дальній постріл, і тут так само. Тому поки що казати про нового нападника і заміну для Ванату ще й близько зарано. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!